З 8 січня розпочалася активна боротьба зі снігопадом. На дороги селища Володарка вийшли працівники комунальної служби, виїхала техніка. Комунальне підприємство Володарка працювало у посиленому режимі протягом 2 днів – 8 та 9 січня, безперервно – по 10 годин. У першу чергу розпочинали з очищення центральних вулиць та згодом від снігу розчищали вуличні дороги селища. Працювало 4 одиниці техніки. Дороги посипалися піщано-соляною сумішчю. Спрацювали добре. Розпочалась чистка по цьому, як по ситуації. Сніг почався, почекали, поки випаде приблизно доля снігу, щоб вона була почала чистку. Підняли людей, залучили техніку, працювало 4 трактори, 4 тракториста визвали. Починали чистку із центральних вулиць, як завжди, де більше проїжджа інтенсивність руху. Значить, потім перейшли на другорядні дороги, почистили тротуари по центру, скрізь, де є тротуари, де пішохідні переходи, все почистили. В залежності від ситуації, в нас треба ночі встаємо, в залежності від ситуації, від снігу. Почався сніг, допустимо, там з вечора. Подивилися, що треба, підняли рано людей у 5 годин чи в 4 години ранку. По ситуації дивимося. Кого ви відзначили? В першу чергу, звичайно ж, керівництво наше, яке нам сприяє, допомагає в цьому. І, звичайно ж, самих працівників. Це Стоцький Олександр – тракторист, Манаков Олег – тракторист, Гулик Леонід – тракторист, Поліщук Сергій – тракторист, Попов Аркадій, який працює також на погрузці піщано-сольової суміші. Також Ступка, механік, який випускає на лінію машини, дивиться за справністю машин. Звичайно ж, директор Шейко Валерій Васильович, який цим всім ділом керує і допомагає.